Євген Борисов, вже колишній військовий комісар з Одещини, став відомий завдяки журналістам-розслідувачам. Вони виявили, що мати пенсіонерка, екс-воєнкома, придбала недешеву віллу в Іспанії. Родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці 2022 року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше 3 мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова. Спершу посадовець залишався на посаді, тож на розслідування довелося відреагувати українському президенту. Глава держави доручив Міноборони звільнити воєнкома. Рішення ставки Верховного головнокомандувача, яке було оголошено 23 червня, реалізовано. Полковник Борисов звільнений з посади начальника обласного територіального центру комплектування Одеської області. Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату? Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію. Визивайте міліцію. А це вже інший воєнком у місті Деражня. Він намагається потрапити в хату до місцевого жителя. Працівники військомату заявили, нібито мають право заходити до приватних домівок без дозволу. Це обурило господаря. Той увімкнув камеру на телефоні і намагався вигнати комісарів з приватної оселі. Вийшли з подвір'я! Вийшли з подвір'я бігом! Суперечка продовжилася, а працівники ТЦК вдалися до погроз. Ви жінці мали ногу зламати? Я тобі зараз зламаю. А ну попробуйте, зламайте. Що ви? Давай. А що ви мені грожаєте? Ці фото з Ужгорода. На них дівчина після зустрічі з оперативним черговим Закарпатського обласного терцентру Костянтином Варі. Той, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, розпочав сварку з військовим та його дружиною, а потім поліз до них з кулаками. Мене побив п'яний старший офіцер, майор, оперативний черговий Закарпатського ОТЦК. Костянтин Варі наніс мені 2 удари кулаком в голову, в щелепу і ліву скроню. Мені огидно про це писати. Мені соромно, що така людина досі тримається в лавах ЗСУ. Мені страшно, що цей ганебний вчинок залишиться непокараним. Я прошу максимального розголосу і юридичної підтримки. Постраждала також написала заяву в поліцію, там завершують слідчі дії та після отримання експертиз готуються оголосити підозру. Він є співробітником Центру комплектування та соціальної підтримки. Його того ж вечора було доставлено до районного управління поліції. В його крові виявили понад 2 проміле алкоголю. Як того є, вимагає кримінально-процесуальний кодекс, всі дані відомості в поліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією умисне легке тілесне ушкодження. Підозрюваному загрожує штраф або виправні роботи, а Міністерство оборони закликає громадян, які стикаються з проблемами у військоматах, звертатися на гарячу лінію, писати на електронну пошту чи в чат-боти. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.